Із загиблим військовослужбовцем Олександром Філем прийшов попрощатися його однокласник Олег Соляр. Розповідає, в одній школі разом провчилися 11 років. У 28-й школі ми разом провчилися з ним. Прожили через один поверх. Мій батько, його батько разом попрацювали. Вони дружили з сім'ями. Я його знаю, ми з ним просиділи майже половину цього часу, ми просиділи за одною партою. Олег згадує події 20-річної давності. Дуже багато історій, але нема що розказати. Ми завжди підтримували один одного, ми бешкетували, інколи прогулювали, але він був справжнім другом. От ти звернешся до нього, потрібна якась допомога, він завжди зніме куртку, дасть тобі куртку. Є одна гривня, як умовно її розділить по-братськи пополам. Справжній друг, справжня людина. Переді мною було два хлопці, і ззаді нас сиділи хлопці. Вона завжди мені казала: голова, дівчата мають бути скромною. А ти вічно сидиш з тими хлопцями, на всі боки крутишся. А Сашка завжди сміявся, казав: голову, пора вдівати турнову хустку. Так згадує шкільні роки однокласниця Олександра Ольга. Говорить, на останню зустріч випускників Сашко не прийшов. Я така на ньому була сердита, і ми навіть посварилися з ним після того у вайбері. Після того, що до нас спілкувалися, він не розповідав нічого про те, що він пішов нас захищати, я взнала з Фейсбуку. Просто, чисто випадково. Загинув Олександр Філь 7 листопада у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина, діти, батьки та сестра. Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його. У Христа безсмертного царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.